Сьогодні у випуску з настанням холодів жителі села Павлівка на швидкоруч латають дахи та склять вікна. В Україні офіційно стартував процес розрахунку субсидій на опалювальний період. У жовтні більшість українських пенсіонерів вже отримують осучаснені виплати. На часі телевізійні новини Вінниччини, вітаю вас. У селі Павлівка, яке найбільше постраждало від вибухів боєприпасів на Калинівському арсеналі, тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Майже щодня сюди постачають необхідний для перекриття будинків шифер, однак люди досі стоять у чергах, матеріалу на всіх не вистачає. 11 жовтня у село привезли чергову гуманітарну допомогу – близько 1000 листів шиферу, але й цього недостатньо для повного відновлення пошкоджених дахів. Будинок родини Гуньків після вибухів боєприпасів поблизу Калинівки в аварійному стані. Вибиті вікна, зірваний дах, тріщини по стінах. Власники помешкання хвилюються, чи встоїть будинок взагалі. Повністю криша і вікон з тієї сторони нічого не було. Все, двері, все деформоване, все вирвано було. Комісія ж була, описали, подивилися, що на горі аварійне, що воно в нас паде. Ремонтувати дах взялись одразу після вибухів, латали власним шифером. Нині у черзі за будматеріалом, який знадобиться для покрівлі сараю. Шифер три рази мене записували, а я не взяв ще ні листка, бо мене не було. То той шифер, що мав бути, мені віддали непонятно кому. А зараз скільки ви листів отримуєте? 72. Вишикувались у черзі і решта селян. Працівники сільської ради за списком видають родинам необхідну кількість листів. Більше сотні павлівчан сьогодні отримують довгоочікуваний шифер. Черговий гуманітарний вантаж прибув з Івано-Франківська. Сьогодні надійшла допомога від спілки виробників покрівельних матеріалів. Це 945 листків шиферу. Деяких павлівчан хвилює інша проблема – коли і чи взагалі повертатимуть кошти, які люди витратили з власної кишені. Вікна перебили, поставили двоє вікон. Я не знаю, чи за них заплатять, чи не заплатять дівчата за ті вікна. Я не знаю, каже, спитали в голови, він каже, ставте вікна, тільки щоб були чеки, повністю розшифровано. Є чеки. У районі запевняють, ситуація під контролем. Кошти уряд виділив. Зараз готуються документи. Це такий досить непростий, важкий етап, щоб зібрати всі достовірні документи, яке вимагає законодавство, для того, щоб здійснити цю компенсацію. Наразі у селі Павлівка на 1200 будівель виділено більше 15 тисяч листів шиферу. Для виконання повного обсягу відновлювальних робіт не вистачає ще тисячі. Аліна Бабій, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини. В Україні офіційно стартував процес розрахунку субсидій на опалювальний період. Відповідно до постанови Кабміну, порядок надання допомоги змінено. Відтепер управління соцзахисту надаватиме субвенції з урахуванням середньої зарплатні за кожен квартал, а не за календарний рік, та визначатиме розмір державної допомоги автоматично. Про які ще урядові нововведення потрібно знати вінничанам, звертаючись за соціальними виплатами, дізнавались наші кореспонденти. 80-річна Людмила Войтова – пенсіонерка. Вінничанка проживає одна в будинку, який підключений до централізованого опалення. Жінка – вдова ветерана Другої світової, тож має пільгу, яка дозволяє менше платити за комірне. Втім, навіть соціальною допомогою не вдається заощаджувати на комунальних. По-всякому. І 400, і 500. Нещодавно Людмила Миколаївна вирішила оформити субсидію на новий опалювальний сезон. Я оформила тепер на зимній період, не знаю, дадуть, не дадуть. Також уряд скоротив соціальні норми споживання газу з 5,5 до 5 кубів за квадратний метр та електроенергії з 65 до 51 кВт. Якщо ж вийти за ці рамки, доведеться платити з власної кишені. А от ті, хто протягом минулого опалювального сезону. Субсидія нараховується згідно ваших доходів, в залежності від середньомісячного сукупного доходу громадян і кількістю осіб, які проживають за даною адресою, і на яких здійснюється нарахування. Також уряд скоротив соціальні норми споживання газу з 5,5 до 5 кубів за квадратний метр та електроенергії з 65 до 51 кВт. Якщо ж вийти за ці рамки, доведеться платити з власної кишені. А от ті, хто протягом минулого опалювального сезону зумів зекономити газ та електроенергію, за програмою монетизації отримують грошову компенсацію. Таких в області понад 17 тисяч. Станом на 1 вересня до нас звернулися 12 тисяч домогосподарств, їм нараховано 8,2 мільйони гривень монетизації. Є можливість зараз до 1 листопада звернутися з заявою, обґрунтувати, яка була підстава, чому не звернулися, і комісія буде розглядати дану заяву.
Також реформування торкнулося і розрахунку субсидій. Аби зробити перерахунок субвенцій на період зимового опалювання 2017-2018 року, субсидіантам не потрібно подавати або доносити жодних документів повторно. Процедура розрахунку буде здійснена автоматично. Нову заяву та декларацію про доходи необхідно подавати лише тим, хто орендує житло та має зміни в складі сім'ї. Повідомлення про призначення субсидії буде розміщено в єдиному рахунку, який надає Центр муніципальних систем управління для громадян, які проживають в багатоквартирному будинку. А для громадян, які проживають в приватних будинках, зможуть отримати повідомлення про призначення субсидії на опалювальний період через квартальні комітети. Нині у Вінниці 78 тисяч сімей, яким нарахована субсидія, а це 59% від загальної кількості усіх домогосподарств міста. Втім, нещодавнє підвищення тарифів на комунальні послуги викликало збільшення кількості звернень за компенсацією. Лише з вересня цього року понад 500 городян подали заяви на державну допомогу. Юлія Хоменко, Андрій Сулимов, Валерій Черкашин, ТНВ. В області першими тепло подали у соціальні заклади. На Вінниччині – гарячі батареї у 245 садочках, 25 лікарень та 51 школа. А вже з 15 жовтня тепло буде і у житлових будинках. До опалювального періоду область готова на 97%. Проведено повний комплекс ремонтних робіт котелень, центральних та індивідуальних теплових пунктів. Комунальники переконані, це дасть можливість зекономити на блакитному паливі та вчасно розпочати зимовий сезон. В цьому році Теплицький район перевів 5 об'єктів, Калининський район 4 об'єкти і Лінецький 1 об'єкт. Це вже ті об'єкти, які вже ввелися, які дають змогу замістити блакитне паливо і дати можливість не виводити, скажімо, валюту з нашої держави, а дати робочі місця на місцях і зберегти відповідний ресурс. Керування електричними станціями, підстанціями та мережами. Раз на два роки науковці у галузі енергетики збираються, аби роз'яснити, внести свої пропозиції та корективи у розвиток цієї сфери. Цьогоріч акцент розставляли довкола роботи електроенергетики. Разом з фахівцями наша знімальна група, намагаючись з'ясувати шляхи оптимізації керування електросистемами, завітала до Вінницького національного технічного університету. Відновлювальні джерела енергії – один з пріоритетних напрямів розвитку європейської енергетики. Крокує в ногу з часом і Вінницький національний технічний університет. Електроспоживання тут намагаються зменшити за рахунок електричної станції потужністю 1,5 кВт. Працює вона синхронно з внутрішньою мережею. Вже з нового року студенти матимуть змогу виконувати тут практичні завдання. Режим роботи установки можна відслідковувати навіть за допомогою мобільного. У нас є необхідна програма забезпечення, оскільки обладнання фірм, які пропонують також і програмне забезпечення стосовно свого обладнання. Відповідно, ми можемо на відстані відслідковувати навіть через мобільні пристрої, режими роботи, тобто параметри технічні цієї установки, ну і бачити врешті-решт, скільки ми згенерували. Ну, от в даному випадку мова йде про генеровану в цьому місяці по кожному дню. Це електрична енергія, тобто це в кіловат-годинах. Студентка першого курсу магістратури Олеся Власова обрала для себе зовсім не дівоче ремесло. Дівчина навчається на спеціальності електроенергетики, електротехніки та електромеханіки. На конференції намагається з'ясувати оптимальне розташування відновлювальних джерел енергії в електричній мережі. З'ясовуємо, як впливають ці джерела на втрати, на перетоки потужності, на зміну напруги в електричній мережі, адже нам необхідно досягнути того, щоб напруга була якісною. Будівництво електропідстанцій, ліній електропередач, сонячних станцій та когенераційних установок. Усі нюанси традиційної та альтернативної енергетики можна розібрати на практиці. А гальмівних шляхів у розвитку відновлювальних джерел енергії нині чимало. Достатньо зарегульоване законодавство в частині землі. Щоб ділянку землі підготовити абсолютно правильно по закону свою документацію під будівництво, це займає мінімум півроку. Друге, є проблема природних монополістів, тобто немає єдиної технічної політики.
як в частині нормативної бази, так і в частині тих власників електромереж, до кого приходиться під'єднувати. Нині на Поділлі на сонячних та вітрових електростанціях загалом виробляється до 9% електроенергії. Втім, відновлювальні джерела лише на старті оптимізації. Основне навантаження – на атомні станції, а їх в Україні 4. Це до 60% всієї виробленої електроенергії. Також маса проблем, тому що технічний стан також, вони в нас не вчора і не позавчора побудовані, а є, може, по 30-40 років і більше. У 2017 році Україна прийняла закон про ринок електричної енергії. Його основне завдання – аби споживачі електроенергії виставляли свої умови виробникам. Завжди на ринках всіх визначає споживач. Якщо ви йдете на базар чи будь-куди, там визначає споживач вартість, якість товару. Повне реформування енергетичного ринку в Україні має закінчитись до 1 липня 2019 року. Вікторія Сандуляк, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини. З 3 жовтня в Україні набув чинності закон про внесення змін щодо підвищення пенсій. Загалом це торкнулося 450 тисяч пенсіонерів Вінниччини. Середній розмір осучаснення виплати склав близько 350 гривень на особу. Починаючи з 11 жовтня, пенсіонери, які обрали спосіб отримання грошей через банки, вже отримали свою доплату. Щодо тих, кого обслуговує «Укрпошта», то закінчення виплатного періоду – 25 жовтня. Михайлу Павловичу 73 роки, 10 з яких він на пенсії. Майже півстоліття пропрацював на асфальтно-бетонному заводі, тож стаж у трудовій книзі має чималий. Отримує трохи більше мінімальної. Гроші надходять на банківську картку. Проте, що отримав цього місяця, ще не знає. Ну, на сьогоднішній день я отримую 1450 гривень. Мало, звісно. Учитывая, що на таблетки, я 50 разів їду. Половина уходом та клітки. Відповідно до ухваленого закону, виплата осучаснених пенсій проводиться одночасно за двома відомостями – за використанням показника середньої зарплати та застосуванням стажу, а також за збільшенням прожиткового мінімуму – до 1452 гривень. Загалом підвищення торкнулося 450 тисяч пенсіонерів Вінниччини. Приблизно 60% наших пенсіонерів торкнулося перерахунок внаслідок зростання прожиткового мінімуму. І уже там, де підвищення склало більше 200 гривень, а це 39% пенсіонерів Вінницької області, перерахунок був зроблений з урахуванням осучаснення. Найбільший розмір середнього підвищення отримали жителі міст Ладижин та місто Вінниця. В Ладижині середній розмір підвищення 658 гривень, у Вінниці 553. Це при тому, що середній розмір підвищення по Вінницькій області склав 365 гривень. На фінансування пенсійних виплат жовтня спрямовано 950 мільйонів гривень, де 165 складають перерахунки. Починаючи з 11 жовтня, виплата осучаснених пенсій проводиться як через банки, так і через поштові відділення «Укрпошти». Варто зазначити, що пенсіонери, розмір підвищення у яких склав менше 140 гривень, отримають доплату у листопаді поточного року. Всі інші – до кінця виплатного періоду, тобто до 25 жовтня. Починаємо виплату уже з сьогоднішнього дня. Завтра у нас в області загальний вихідний день, четвер. Так? Ми відміняємо вихідний день і повністю всі листоноші йдуть в доставку з збільшеними сумами лімітів і так далі. І ми повністю забезпечимо виплату відповідно до додаткових відомостей і дотримуємося всіх вимог, які поставлені перед нами урядом. Також особи, пенсії яких складають менше 140 гривень або не хочуть чекати до кінця виплатного періоду, можуть отримати свої надбавки у відділеннях «Укрпошти» самостійно, не чекаючи на листоношу. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччини.
Подвійна реєстрація договорів оренди на землі, мізерна плата за користування паєм та конфлікти агроформувань стали топ-темами на черговому засіданні антирейдерського штабу при облдержадміністрації. Зокрема, вже вкотре посадовці спільно з фіскальною службою намагаються з'ясувати, кому належить збіжжя на 300 гектарах у селі Каришків Барського району. Не знайшовши власників на неоформлену землю, кукурудзу та соняшник, виконавча служба вирішила продати на аукціоні. Але з часом на урожай почала претендувати агрофірма «Подільська Зоря», що й звернулась до суду. Тож, поки спір триває, збіжжя залишається на полях, а пайовики – без орендної плати. Герої нашого наступного сюжету народилися і виросли у великому індустріальному місті, здобули там вищу освіту, одружилися, а потім в якусь мить вирішили, що хочуть жити інакше. Попри протести родини, зібрали всі речі і переїхали із Запоріжжя до невеличкого села, що на Вінниччині. Що з того вийшло, дивіться далі. До Великої Волиги, що на Вінниччині, подружжя Кушпітів переїхало в лютому 2011 року. Тоді вони оселились в старій сільській хаті. Гаміри колотнеча великого індустріального міста настільки набридли їм, що відсутність води, туалету і централізованого опалення їх не злякали. По-моєму, ілі я, ілі ти сказала, давай переїдемо в село. Да. А второй підтримав, да, давай. Певний час вони шукали, яким чином, мешкаючи в селі, заробляти на прожиття. Спочатку планували взяти землі в обробіток і займатися органічним землеробством. Згодом почали виготовляти свічки. І справа пішла. Вже за рік-півтора змогли не лише придбати професійне обладнання, а й збудувати власний дім. Проєктувала його Олена, має відповідну освіту. Будинок подружжя звело з дерева, соломи та глини. Всі внутрішні роботи по можливості виконували самі. Навіть перестінки без цегли, стеля і підлога – дерев'яні. Меблі змайстрував Олександр. Це наша кухня. Мебель на кухні теж робив мій муж. Ось ці полочки, ось цей уголок теж він сидів, пліточку викладував. І потолки теж вагонкою підшивав він. Тут можете подивитися, з чого на самом деле зроблений наш дом. Внутрі стінки просто солома. Снаружи – це солома, заштукатурена глиною. 6 років тому зведення такого будинку обійшлось подружжю в 250 тисяч гривень. Переваг оселя має чимало. Наприклад, опалювальний сезон тут обходиться близько 1000 гривень. Не відмовились подружжя і від ідеї органічного землеробства. Щоправда, поки вирощують для себе. Наприклад, у міжряддях винограду під соломою садять картоплю. Цьогоріч із кількох соток зібрали близько 500 кілограмів. Навіть восени тут все ще достигає малина, полуниця, актинідія. Своє ставлення і до бур'янів. З ними тут не борються. Якщо навіть з ними не боротися, а в якійсь мірі залишати їх, то на урожаї це ніяк не сказується, може навіть наоборот. А 8 місяців тому подружжя вирішило розширити родину і взяло на виховання хлопчика. У них нема діти, не було діти, а тепер я тут. Дітка. Як ви думаєте, у вас ще будуть діти? Я думаю, так. Да. Один точно ще буде. І дівчинка. Ти хочеш сестричку? Да. Ольга Орел, Юрій Якубинчук для ТНВ. Далі у випуску. Працівники онкодиспансеру здали кров для пацієнтів закладу. Майже 20 театрів із 5 країн з'їхалися до Вінниці на 10-й ювілейний фест «Подільська лялька». На Майдані Небесної Сотні лялькар із Житомира влаштував міні-виставу «Просто неба». Спільно зі станцією переливання крові колектив Вінницького обласного онкодиспансеру провели акцію зі збору крові. Майже 50 співробітників лікувального закладу здали кревну для пацієнтів диспансеру та інших лікарень міста. Медсестра, анестезистка Вінницького обласного клінічного онкологічного диспансеру Галина Шумер свій робочий ранок розпочала зі здачі крові. Каже, знає ціну рідині, яка дає життя людині. Якось особливо готувалися до здачі крові? Ні, сьогодні подумала, що чого б ні, можна попробувати, комусь буде корисно моя кров. Донорську акцію лікарі та медперсонал онкодиспансеру проводять за підтримки обласної станції переливання крові. Головна мета, кажуть ті, хто зголосився здати кров, допомогти людям, які її потребують. Ми періодично робимо такі акції в нашому диспансері. І також наші лікарі залучають, стараються, ведуть агітаційну роботу, стараються залучати безкоштовних донорів.
Тобто, наприклад, за минулий 2016 рік ми залучили близько 1300 донорів безкоштовних. Наші лікарі залучили для обласної станції переливання крові. У Вінницькому онкодиспансері впродовж року хворим переливають 300 літрів донорської крові. Більше 5 тисяч оперативних втручань одночасно на різних органах потребують не лише крові, але й її компонентів. Більше 30 співробітників вирішили сьогодні здати кров на потреби міста, області. Звичайно, ця кров допоможе виконувати складні оперативні втручання і спасти життя когось із пацієнтів. У базі даних Вінницької станції переливання крові 210 тисяч донорів. Паспортні дані, місце проживання, внесені в комп'ютер, автоматично реєструють номер картки реципієнта. Відтак він стає анонімним рятівником. Працівників Вінницького онкодиспансеру до такої акції зобов'язує професія. Щодня рятують життя хворим. Четверта плюс лаборанта Ірини в категорії рідкісної, тому раз на рік здає кров. Ми лікарі, ми розуміємо, наскільки потрібна дана наша кров нинішній ситуації. Донорство – то не лише почесна і благородна місія. Сам процес здачі крові, кажуть лікарі, омолоджує клітини організму. Повноцінне здоров'я, відмова від шкідливих звичок, масної їжі за добу до здачі крові – і ви – потенційний донор. Ваша червона краплина для когось стає порятунком. Це життя, і всі люди хворіють, і всі люди потребують, і того нам потрібна вся кров. Перша, друга, третя, четверта будь-яка кров потрібна. Діна Гандзюк, Андрій Кравченко. Спеціально для ТНВ. У Вінниці презентували школу знань та вмінь про права людини і права людей з інвалідністю. Вона діятиме на базі обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка, прийматиме слухачів із Закарпаття, Запоріжжя, Чернівецької та Одеської областей. Цей напрям медицини вибрано не випадково. В Україні досі використовують у наданні допомоги людям із психічними та інтелектуальними порушеннями установи закритого типу. Перебуваючи у них, пацієнти не отримують вичерпної інформації про своє лікування, живуть у поганих умовах та стикаються з дискримінацією. Під час проєкту будуть проведені семінари для тих, хто безпосередньо стикається з порушеннями в галузі прав людей з психосоціальними проблемами, а саме для медиків, осіб, які мають такі порушення, та їхні родини. Головною частиною роботи стане моніторинг закладів психоневрологічного профілю. Надалі у нас залишаються наші представники в цих областях. Результати ми передаємо до самої лікарні, результати ми передаємо до центральних органів влади і результати передаємо до власника лікувального закладу, щоб він щось бачив. Цього року в державі відзначають 100-річчя Української революції. Ці події присвятили першу наукову історико-краєзнавчу конференцію, що пройшла у Чернівцях. До участі в ній долучилося 74 дослідники з різних куточків України. Василь Черняк – історик за фахом. Родом із Житомирщини, втім трудову діяльність розпочав в Чернівецькому районі Вінницької області. І одразу захопився минулим цього краю. За 20 років дослідницької діяльності з'ясував чимало цікавих фактів. Прикладом, в середині 30-х років у селі Бабчинці була збудована перша в Радянському Союзі сільська дитяча залізниця. Її довжина складала близько 200 метрів, а паровоз та вагончик обслуговували самі діти. Аби поділитися знахідками, зініціював проведення наукової конференції. Ідею в районі підтримали. Я вхопився за цю ідею, справді. От ще, мабуть, рік назад ми передбачили зміни у стратегії Чернівецького району, прописали проведення такої конференції. Чернівецька конференція зібрала однодумців з різних куточків України. Географія велика – від Івано-Франківщини до Слов'янська, Донецької області. І на Івано-Франківщині є наші земляки, які там прославляють наш край, і про них місцеві краєзнавці пишуть на нашу конференцію, так само і на Маріупольщині чи там на Донеччині. Разом з тим, охопити усі аспекти історії краю під час однієї конференції неможливо. Тож ініціатори заходу планують вже наступного року провести чергову. Архіви Хмельницького, Києва, Вінниці, Житомира зберігають масу матеріалів з історії і Поділля, і нашого краю також. Тетяна Войнаровська, Андрій Кравченко, телевізійні новини Вінниччини.
весь світ театр. 10-й ювілейний фестиваль «Подільська лялька» зібрав у Вінниці майже два десятки театрів із 5 країн. Насичена програма розрахована на 5 днів та вміщує театралізовані лялькові вистави як для дітей, так і для дорослих. Проходитиме фестиваль на 3 локаціях – у музично-драматичному театрі імені Садовського, ляльковому театрі та палаці мистецтв «Зоря». До відкриття лялькового сезону залишається декілька хвилин. Маленькі актори помітно нервують і налаштовуються вийти на велику сцену. Ми будемо відкривати фестиваль. Це буде пісня про ляльковий театр. А поки актори готуються до виступів, організатори розповідають про 10-й ювілейний міжнародний фестиваль «Подільська лялька-2017». За 5 днів на розсуд глядачів та членів журі представлять понад десяток вистав. Щодня вінничани зможуть переглядати 3-4 вистави на будь-який смак – комедії, трагіфарси, моновистави, постановки різноманітні за жанром та розраховані для глядачів різного віку. Всі регіони України кращі театри показали свої вистави. Це починаючи і Коломия, це і Дніпро, це і Житомир. Все 12 театрів з колективів, 5 зарубіжних. Виступ кожного учасника фестивалю театрів не просто вистава для глядача, а конкурсний номер. Трійку найкращих обере професійне журі та спеціальне дитяче. В театрі є один критерій – хвилює, не хвилює. Якщо вистава захвилює, значить про виставу варто говорити як про художній твір. Хтось буде 12 балів ставити, хтось квіточки малювати, хтось зірочки. Я буду 12 балів ставити. Серед 17 учасників фестивалю – два музично-драматичні театри, решта – лялькові. Приїхали колективи з 5 країн та різних регіонів України. Для наймолодшого глядача актори підготували 3 вистави. Казковий марафон розпочали вінничани мюзиклом «Попелюшка». Але маю я ідею. Продовжили естафету «Подільські лялькарі» легендою про кохання рибалчина «Русалонька». Підхопила вир казки «Коломия» з виставою «Дерев'яне диво». Це система ляльок дуже цікава, це, в принципі, до якоїсь певної системи віднести не можна, це плоскосні. От, вирізані вони, виходить, з фанерні, розфарбовані, площині одні працюються. Хвилюватися перед виступом – це цілком нормально. Інша річ, коли ці хвилювання не у акторів, а у їхніх персонажів. Все буде добре, головне – не хвилюйся і нам пора. Ці казкові персонажі до академічного театру «Ляльок» завітали з Черкас. Актори для наймолодшого глядача підготували повчальну казку «Півник і соняшник». Такий механізм, бачите, от, в принципі, я знаю, видно, не видно. Ага. Він голова вниз вверх рухається, і тут є такий курок, яким рухається рот у песика. Ага. І, в принципі, очі не механічні. А ось гості з Ужгорода підготували виставу «У нашім раї на землі». Головною героїною спектаклю є маленький кобзар. Ох ти! І для маленьких глядачів, і для дітей середнього, і старшого віку. І, звичайно, щоб зрозуміти душу Тараса Григоровича. Відтак усі охочі мають можливість переглядати вистави найкращих лялькових театрів світу. Нагадаємо, що по завершенні лялькового марафону 13 жовтня журі назве переможців. Цього ж дня на закритті Подільської ляльки святкуватимуть і 80-річчя Вінницького академічного обласного театру «Ляльок». Юлія Вознюк, Вадим Демець, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини. Лялькар із Житомира у Вінниці свою майстерність демонструє не лише на фестивалі. У перерві між конкурсами засновник вуличного театру маріонеток збирає глядачів просто неба. На одній з центральних площ міста з'явився новий чотирилапий друг – цуценя Пуфік. Вона як живе? Пуфік-маріонетка, оживляє її Сергій Соловйов. Лялькар із Житомира зі своєю театральною програмою приїхав до Вінниці на міжнародний фестиваль. Я конструюю, я зготавливаю декорації, бутафорію, все-все-все. І, в общем-то, з цим виступаю. Наверное, тому мені легше з цим працювати. На вуличних виставах Сергій Соловйов імпровізує. Улюблена лялька – музикант на ім'я Фіма. Єдина в Україні, адже має працюючу механічну руку. Ці механізми називаються вага. Одна вага йде на руку. От вона кожним пальчиком управляє. І вторая вага йде на вторую руку, яка дергає смичком або двигає
комментарии, на глазки и на ротик. Вже за кілька хвилин виступу вуличний театр маріонеток має чимало глядачів. Як можна пройти мимо такої красоти? Красота мир спасет, і це прекрасно. Цуценя Пуфік свою аудиторію завоювало відразу. Навіть дорослі на мить забули, що це лялька. Ольга Ціпсанова, Ігор Климчук, ТНВ. Якомога більше яскравих та приємних миттєвостей в реальному житті бажає всім своїм глядачам творча група ТНВ. Дякую, що дивились. На все добре і лише гарних новин. У четвер у Вінниці сонце буде рідко з'являтися із-за хмар. Втім, опадів синоптики не прогнозують. Вночі від 11 до 10 градусів тепла, в день 10-14 з позначкою плюс. Краще за квартиру може бути лише нова квартира від концерну «Поділля» 5703-26. Кожна модель BMW підкорює чудовим дизайном, інноваційними технологіями і дарує неймовірні емоції від керування. Преміум-бренд BMW у Вінницькому регіоні представляє компанія «Баварія Центр». У дилерському центрі вам буде запропоновано широкий спектр послуг. Продаж автомобілів та мотоциклів BMW, сервісне обслуговування, продаж оригінальних запчастин, додаткового обладнання та аксесуарів, спеціальні умови фінансування нових автомобілів під 0,01% річних. Також є можливість скористатися програмою обміну вашого автомобіля на новий BMW з доплатою. Запрошуємо вас до автосалону «Баварія Центр». Вінниця, вулиця Лебединського, 19А. Телефон 0432 555 995 та 067 119 94 99. Світ, наповнений можливостями, і модельний ряд BMW є ідеальним вибором. Відповідальність за несподіванки життя бере на себе партнер «Баварія Центр», страхова компанія «Арсенал страхування». Одяг ведучої надано магазином «Краля». «Краля» – завжди якісний жіночий та чоловічий одяг від кращих вітчизняних та закордонних виробників. Тут є усе, що потрібно для справжньої «Кралі» та її кавалера.